Він завершено, а зараз ми розпочинаємо брифінг народного депутата Олександра Дехтярчука. Доброго дня. Хочу звернути увагу на ситуацію, яка склалася з початком організації початку опалювального сезону в Україні. Нещодавно в Тернополі на форумі органів місцевого самоврядування «Діалог з владою» прем'єр-міністр України говорив, що, на жаль, дуже часто діалог з владою уряду зводиться до слів з боку органу місцевого самоврядування «дайте гроші». Але разом з тим є і об'єктивні речі, які зобов'язують уряд все-таки приймати активні дії. Такі самі приклади, власне, я хочу зараз навести. Мова йде про ситуацію, яка склалася із двома комунальними теплогенеруючими підприємствами на виборчому окрузі 154-му. Це підприємство Дубенської міської ради «Дубнокомуненергія» та, відповідно, аналогічне підприємство міста Здолбунова. Мова йде про відсутність дозволів для цих підприємств номінації газу з боку «Нафтогаз Україна». Справа в тім, що до 2017 року встановленням, затвердженням тарифів займалися не органи місцевого самоврядування, а НКРЕКП. І, власне, ці тарифи не завжди були, приймалися не завжди вчасно, не завжди виважено і не враховували в повному обсязі витрат, власне, які були реальними. Це призвело до значних заборгованостей у 2016 році. У 2017 році міська рада Дубна прийняла рішення на про виділення коштів для покриття заборгованості по 2017 році. Але приміром «Нафтогаз» кошти у розмірі 2,5 мільйони гривень зарахував на витрати за борги попередніх років. Як наслідок, зараз знову ж комунальне підприємство ДП «Дубнокомуненергія» не має номінації газу і стоїть перед вибором неможливості початку опалювального сезону України. Звертаюся до Кабінету міністрів України з вимогою вирішити питання по відшкодуванню різниці в тарифах за період 2016 року та за 9 місяців 2017 року, також заборгованості сумі 8 мільйонів 668 тисяч гривень по КП «Дубнокомуненергія» та 12 мільйонів гривень по КП «Здолбунівкомуненергія» перед НАК «Нафтогаз України», які виникли, ще раз наголошую, не з вини органів місцевого самоврядування. Прошу забезпечити своєчасне відшкодування також по субсидіях. Це 981 тисяча гривень по місті Дубно та 1 462 тисячі гривень по місту Здолбунів, а також сприяти в отриманні номінації природного газу. Потрібно почати діалог з органами місцевого самоврядування, почати реструктуризацію цих боргів. В противному випадку ми маємо реальну небезпеку зриву початку опалювального сезону. Звертаюся до уряду, до міністрів з вимогою вважати мій виступ як депутатським запитом і розблокувати дану проблему. Дякую за увагу. І я вам дякую за інформацію.